як гусак говорив так, так, так. Автор Іван Світличний. Галас, гамір, гармидер, крик. Що б ви думали, то індик напустився на гусака. «Я тут, – каже, – лишив черв'яка. Ти не бачив його?» І гусак відповів йому: «Так, так, так». «Кажеш так? – здивувався індик. А куди ж він, по-твоєму, зник? Може, ти його з'їв?» А гусак і на те йому: «Так, так, так». Розлютився ще дужче індик: «Та на гуся, та в лайку, та в крик! Гей ви, кури, індики, качки! От злодюга сякий такий, обкрадає нас!» А гусак знов своє: «Так, так, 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 так». «Чули, чули, він сам признався». Тут такий тарарам піднявся. Нарікання, докори, лють. Всі гелгочуть та крильми б'ють, насідають на гусака. «Ах ти, бестія ти така! Це вже надто! Галди, галди! Куди це годиться? Куди? Не цей злодій, а ходить так, ніби сокіл, а не гусак. Він глузує із нас усіх. Це не жарти вам, це не сміх, це зухвальство і глум». А гусак знає своє: «Так, так, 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 так». «Що? Так, так?» Ох, замову таку і дісталося ж гусаку. Від індика, від селезня, півня. Полетіли стовпом пух і пір'я. Всі довбуть і скубуть, а гусак репетує своє: «Так, так, так». «Ах ти так, ах ти так, це наруга! Пропадай же, клятущий злодюга!» Тут би гусеві і каюк, та якраз нагодився крук. «Кра-кра-кра, та чи ви дурні?» – закракракав він до пташні. «Чи не знаєте, що гусак завжди гелгає так-так-так? Він не вміє казати ні. Ну й невігласи, ну й дурні!» Ой, скандал серед білого дня. Присоромилася пташня. Пошуміли галди-галди, і тихцем-тихцем хто куди. За водій бешкетун індик, від ганьби тії перший зник. А за ним всі півні і качки поховалися в тінь, у кутки. І лише гусак, ну й дивак, ходить гоголем так-так-так. Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».